Підбити інформаційну риску з суботи. Мої колеги вже готові. Настав час дізнатися про головні новини 1 квітня. Вітаю вас. Немає роботи, проблеми безробіття, боротьба із раком, важливий подарунок, музичний супровід та Бограч – генеральна толока, стихійні сміттєзвалища, великі прибирання, бізнес-кап 2017, фінал футбольного турніру, екзотичні тварини, унікальна ферма, провісники весни, зустріч сезонів, відставка президента, першоквітневий розіграш. Від сьогодні ЄС вводить посилений контроль на зовнішніх кордонах. 1 квітня вступають у дію нововведення, покликані мінімізувати терористичну загрозу у Європі. Із цього дня країни-члени ЄС перевірятимуть всіх осіб при перетині зовнішніх кордонів у напрямку в'їзду та виїзду, навіть включаючи тих, що мають право вільного пересування. Інформацію звірятимуть у двох базах даних – Шенгенській інформаційній системі і базі даних Інтерполу про викрадені і втрачені проїзні документи. Усе для того, щоб виявити осіб, які становлять загрозу для державної політики, внутрішньої безпеки або охорони здоров'я. Пункти пропуску Косино та Дзвінкове відновили свою роботу. Сьогодні, 1 квітня, пропуск осіб та транспортних засобів у пунктах пропуску Косино та Дзвінкове, що на кордоні з Угорщиною, повністю відновлено. Просимо громадян врахувати інформацію під час планування закордонних поїздок. Від сьогодні українські безробітні отримуватимуть більше. З 1 квітня в Україні зростає розмір мінімальної допомоги по безробіттю. Про це інформують у Державній службі зайнятості. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю буде підвищений на 120 гривень і зросте до 1280 гривень. Як зазначають у відомстві, це підвищення стосується застрахованих осіб, страховий стаж яких впродовж попередніх 12 місяців перед реєстрацією у центрі зайнятості становив не менше 6 місяців. Проте загальна тривалість виплати зазначеної допомоги не може перевищувати 360 календарних днів протягом 2 років. А для осіб передпенсійного віку за 2 роки до настання права на пенсію тривалість такої допомоги не може перевищувати 720 календарних днів. Водночас максимальний розмір допомоги по безробіттю не повинен бути більшим від 4-кратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який зараз становить 6400 гривень. Тим часом Воловеччина потерпає від безробіття. У районі практично неможливо влаштуватися на роботу. Із людьми все гаразд, є першокласні робітники і хороші спеціалісти, однак немає робочих місць. Сергій Фомін розкаже більше. Українцям немає де працювати. За сумною статистикою, лише за минулий рік кількість офіційно зареєстрованих безробітних в Україні збільшилася до більш як 500 тисяч. Простіше кажучи, сьогодні на одне робоче місце в нашій державі претендує майже 20 осіб. Не виняток і Воловецький район. З початку року біля 500 осіб перебували у стані безробіття. На сьогоднішній день 375 осіб. Мають статус безробітнього, працевлаштовано за цей період 35 осіб безробітних, мається на увазі. Як стверджує заступник директора районного центру зайнятості, причина безробіття – відсутність великих бюджетоутворюючих підприємств. Сьогодні основні роботодавці – приватні підприємці, у яких працює від 3 до 5 робітників. Тому переважна більшість працездатного населення у пошуках роботи виїздить за кордон. Припускаю, що десь буде 18-19 тисяч працездатного населення у районі. Але дуже велика частина знайшла роботу за межами області, а деякі за межами України. Окремі у європейських державах, окремі на Росію виїхали десь туди, на Москву, на заробітки. От. Хтось працює в Києві. Це такі заробітчанські роботи, що воно так традиційно вже склалося, бо якщо вдома немає роботи, а жити за щось треба. У центрі зайнятості вже практикують навчання та перенавчання, аби люди могли хоч десь знайти роботу. То ми їм пропонуємо навчання, перенавчання, щоб здобути якусь іншу спеціальність, якою вони можуть скористатися не тільки в нашому районі, але і за межами району, і за межами області навіть, тому що в районі, як казав, що вакансії, якщо говорити конкретними цифрами, то на сьогоднішній день аж 4 актуальні вакансії. Це нуль, рахуйте.
Ситуація може покращитися найближчими роками, адже із офіційних джерел стало відомо, що райцентром зацікавилися інвестори, які планують побудувати ряд нових і відновити роботу старих підприємств. Та поки цього не сталося, жителі Волівця та району і надалі шукатимуть заробітку за кордоном. Про те, що вирішували депутати Хустської районної ради на сесії, чому під час засідання виникло чимало протиріч, Вікторія Василенець далі. На засідання сьомої сесії Хустської районної ради сьомого скликання прийшов і голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс. Як він пояснив пізніше, прийшов, щоб ознайомитись із процесом проведення сесії. Стартувало засідання традиційно з депутатських запитів та звернень. Звіт начальника відділу освіти, молоді та спорту Хустської РДА про роботу відділу щодо забезпечення якості освіти в районі перенесли на наступне засідання. До речі, вже вшосте. Причина – неявка чиновника. Не приходить до нас на звіт вже більше півроку. У нас було 6 пленарних засідань. На 6 пленарних засідань ми його запрошували. Він не появляється до нас на пленарних засіданнях. Як нам буде? Ну, якщо нема керівника освіти, я не отримую його заступник. Я розумію, що депутатський корпус не хоче слухати як правило заступника. Я просто вам просто рекомендую взяти і поставити вас питання делегування повноважень. Цього разу неявка Павла Русина мало кого здивувала. Начальник відділу освіти нас просто ігнорує, депутатів, під різними всякими видуманими питаннями, не приходить на наші сесії, напевно, не хоче йти до депутатів. Якщо він так довго не приходить на розгляд сесії, то треба якісь міри би було до нього вживати. Ну, це фактично якби відповідальність голови адміністрації. Чи з'явиться для звіту головний освітянин району на наступне засідання, покаже час. Голова Хустської райдержадміністрації Назарій Павлій відзвітував на сесії про здійснення адміністрацією делегованих їй повноважень. У звіті наголосив і на проблемах Хущини, що наразі мають місце. Вирішені питання, які повторюються з року в рік, стають все більш актуальними і набирають гостроти. Зокрема, це дороги, 70% з яких просто таки зруйновані вщент. Не обійшлося й без питань. Серед них озвучили і проблему сміття. 20-тисячне населення продукує масу твердих побутових відходів. Тому я попросив посприяти у виділенні земельної ділянки. Керівники краю відповіли, багато що залежить і від самих сільських голів. Зокрема, як вони налаштовують населення на вирішення сміттєвої проблеми. Наразі необхідно знайти в районі земельну ділянку не для сміттєзвалища, а для будівництва сміттєпереробного комплексу. Але якщо ви будете ставити завдання обласній владі або районній владі і не йти на зустріч по тому, що ми маємо вибрати десь полігон по утилізації цих твердих побутових відходів, то ми і надалі будемо стояти на одному і тому самому місці. Говорили про хуські дороги і про отруту хімікати в Рокосові, і про будівництво міні-ГЕСу. Останнє спонукало громадськість прийти на сесію. Домогосподарство? То за межами села. Яке то за межами села? Раз. Нам не треба ту мігати. Без відповідного погодження на громадських слуханнях, якщо ви проти, значить ні про що мова далі вестися не може. Шановні мешканці як села Березова, так і всіх інших населених пунктів. Я за інвестиції в Хустський район, але думка громади для мене завжди має більше значення. Ішла мова й про стан законності, боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Хущини. З цього питання звітував керівник Хустської місцевої прокуратури Сергій Зовдун. Порушили й питання подання декларацій. Така була технічний збой. Як її можна виправити? За внесення неточних змін нормативних декларацій наступає лише у разі наявності умислу у особи, яка це свідомо не внесла, або свідомо не подала декларацію. Обранці ухвалили низку районних програм, до окремих з них внесли зміни, після чого затвердили звіт про виконання бюджету за 2016. Зміни до казни на рік поточний внести не вдалося. Питання провалили чвари між керівництвом районної ради та райдержадміністрації. Суперечки тривали не одну годину, відтак спільної мови дійти так і не вдалося. Адміністрація подала своє бачення по бюджету, ми подали своє, ну і не набрали ні вони, ні ми кількість голосів. Пільговики залишились без пільг, працівники окремих держустанов без зарплати. Відтак все закінчилось демаршем сільських голів, які покинули залу засідань. Я не сказав би, що вони не дійшли консенсусу, тому що було прийнято правильне рішення перенести розгляд питання на наступне пленарне засідання, нормально його підготувати.
Я просто-напросто бачу у цій ситуації слабу підготовку даного питання. Підсумовуючи депутатське засідання, можна сказати, пройшла вона скандально, проте продуктивно. Підбили підсумки засідання по закінченні депутати, адже окремі озвучили думки щодо оголошення недовіри обом керівникам Хуського району. Нема певного порозуміння і співпраці. Основне, я би хотів наголосити, це співпраця районної ради і районної адміністрації. Безпосередньо, я думаю, що до середи ми це питання узгодимо і приймемо відповідні висновки. На Закарпатті 42-річний велосипедист потрапив у реанімацію після ДТП. Аварія із потерпілим сталася вчора у селі Синевир на Міжгірщині. П'яний водій збив чоловіка на велосипеді і втік. Про це повідомляє головне управління Нацполіції у Закарпатській області. Внаслідок аварії велосипедист потрапив у лікарню із численними травмами голови та обличчя. Закарпатські правоохоронці розшукали водія-втікача. Чи понесе він за це відповідальність, покаже час. Міжнародний благодійний фонд «Карітас» допомагає хворим дітям. На цей раз благодійники подарували високоякісний медичний прилад «Інфузомат» європейського виробництва онкогематологічному відділенню Закарпатської дитячої лікарні. Більше розкаже Анна Товт. Важливий подарунок онкогематологічному відділенню Закарпатської дитячої лікарні Міжнародний благодійний фонд «Карітас» подарував інфузомат. Медичний прилад забезпечує точне дозування ліків і рівномірне їх потрапляння в організм дитини упродовж тривалого часу, розповідає обласний лікар-онколог. З його допомогою можна проводити тривалі інфузії для дітей під час операцій і хіміотерапії. Це апарат, за допомогою якого проводиться хіміотерапія і інфузійна терапія в великих об'ємах, і яка потребує ретельного постійного ведення з постійною швидкістю і з чітко визначеним об'ємом. Прилад гарантує надійність у роботі та може працювати навіть у разі відключення електромережі. А також має акумулятори, 4 години він може працювати без електрики. На Закарпатті більше 40 дітей борються із раком. Ці діти потребують термінового, постійного та тривалого лікування, яке надзвичайно дороге. Держава не допомагає хворим на рак, не забезпечує їх необхідними безкоштовними ліками. Як відомо, у 2016 році завершилася 10-річна державна програма «Онкологія». Якщо говорити про виживання хворих на рак, то воно в Україні відрізняється від тих показників, які ми сьогодні бачимо в Європейському Союзі і в Сполучених Штатах Америки. Так, показник в середньому в Україні є 41,4%, в Європейському Союзі для порівняння це 52% відсоток виживання, в Сполучені Штати Америки це 64%. За цими цифрами, сухими статистичними даними, стоять конкретні життя і здоров'я кожного громадянина України, який потенційно може бути хворий на рак або захворів. За 20 років, згідно прогнозів ВОЗ, у нас ще до 70% випадків захворювань на рак може бути збільшено. Щоб допомогти хворим на рак дітям, їхні родини змушені продавати останнє, але і цього часом недостатньо. Адже складні операції за кордоном і взагалі мають захмарну ціну. Часом такі суми батьки просто не в силах зібрати за час, який вони мають. Тому, на жаль, багато дітей в нашій країні помирає, так і не дочекавшись необхідних коштів на лікування. Тож пам'ятайте, будь-яка допомога вкрай важлива для цих дітей. В закарпатських школах пройшло пробне ЗНО. Школярі здавали пробні тести з української мови і літератури. І з решти предметів, зокрема, з історії України, математики, біології, фізики, хімії, російської мови, англійської, іспанської, німецької, французької мов, тестування буде проходити 8 квітня. Для участі зареєструвалися більше 130 тисяч закарпатських випускників. До уваги водіїв, в Ужгороді перекритий центр міста. Схему руху ви бачите на екрані. З
1 квітня перекрита для капітального ремонту дорожнього покриття частина вулиці Підгірної і повністю обмежений автомобільний рух від перехрестя з вулиці Тиха та площі Жупанацька до перехрестя з вулиці Макарова. Поки триватиме ремонт, а його планують завершити у середу, четвер, 5-6 квітня, рух автобусів деяких маршрутів буде змінено. Вони проїжджатимуть через вулицю Панаса Мирного, Другетів, Сільвая, Стрільничну. Музичний супровід та Бограч. Працівники ОДА вийшли на генеральне прибирання. У суботу, 1 квітня, відбувся загальнообласний суботник у сквері позаду облдержадміністрації. Прибирали чиновники під музику, а у кінці на робітників чекав Бограч. Подробиці у сюжеті. Зазвичай діляться знаннями зі студентами, а сьогодні замість книги в руках граблі, однак з чудовим настроєм. Розпочали толоку освітяни із Ужну. Треба відпрацювати. У все чемно, хорошо. Ну, попросили нас поработати. То суботник у вас, так? Суботник, а скажіть, не важко було зранку вставати, йти сюди? Та ми привикли скоро вставати. Недалеко від працівників вишу працюють і чиновники обласної державної адміністрації. Шкідників. Обробили дерева, підмили доріжки, прибрали сквер біля ОДА від сухого листя. 2 години роботи і сміттєві баки повні. Ви бачите, як гарно прибрали територію. Всі люди веселі, задоволені. Це справжнє свято для нас. Слава Богу, що погода нам дозволила. І бачите, як люди весело і віддано попрацювали. І хоч чиновників зібрали в суботу на толок, вони зовсім не пригнічені, кажуть, це чудове проведення суботнього дня. Ні, не було абсолютно проблемою, тому що з великим задоволенням всі прийшли попрацювати. Тим паче, що ми тут працюємо, хочемо, щоб було чисто. І прибрати весною, прибрати на суботнику – це, мабуть, зобов'язання кожної людини. Попрацювали, однак, треба й відпочити. Закінчили суботню толоку в Ужгороді Бограчем. У селі Баранинці, що на Ужгородщині, взялися приводити до ладу околиці села. Люди втомилися від стихійних сміттєзвалищ та чагарників. Розчищають у першу чергу русла місцевих річок та каналів. Більше про це розкаже Сергій Фомін. Потрібно мати непогану фантазію, аби уявити собі, що колись давно на цьому місці росли гарні дерева, на пляжі відпочивали люди, а у річці купалися діти. Та з плином часу і байдужість жителів села Баранинці ця річка почала занепадати. Русло поросло чагарником, на берегах копали глину, а повноводний канал перетворили на стихійне сміттєзвалище. Я рахую, що треба якось відновлювати це. Тут все було захаращено кущами, стихійним сміттєзвалищем. Тут люди устроїли, воно вже тут 20 років було. Одним словом, територія не була проведена до порядку і була захаращена. Голова села розповідає про деталі робіт, які зараз ведуться на річці Това. Як і де селу вдалося знайти кошти на проведення робіт і хто працює? Ну, підрядником на даний момент виступає Ужгородське міжрайонне управління водного господарства. От. Свою роботу виконує досить так акуратно, чисто, і ми ними на теперішній час задоволені. Ідея розібратися із смітником, по-іншому це місто не можна було назвати, виникла вже давно. Адже через захаращення русла тут періодично відбуваються підтоплення, а постійне гниття відходів загрожує місцевим мешканцям небезпечними інфекціями. Був розроблений проєкт по розчистці. Почали з Довгого поля, одне з наших сіл, котре найбільше потерпало від паводків весняних. Пам'ятаю, у 2010 році, в червні місяці, там річка Това вилялася з берегів, так що у селі була вода десь так у коліно. Розбудова економіки та налагодження інфраструктури села – справа корисна. Однак не варто забувати про екологію і здоров'я людей. Тут із тієї вулички сміття сюди ніхто не кине. А там уже дали, із цієї молодіжної, навіть із міста привезуть. Бачили, що машини стали, висипали, не висипали, вишмарили і все. І собаку здохлу знайшли, і мачку здохлу знайшли. То свої не робили, я думаю, вже то. В майбутньому на берегах Тови разом із Ужгородським міжрайонним управлінням водного господарства планують висадити молоді дерева, які саме поки що керівництво села не вирішило. Однак вони мають доповнити ландшафтний ансамбль таким чином, щоб повернути каналу колишню привабливість.
Сьогодні у Мукачеві відбувся великий фінал Мукачево «Бізнес Кап 2017». За золото футбольного турніру змагалися «Беркут» та «Алекс» – команди, що за підсумками групового турніру зайняли друге місце у своїх групах. А ось за бронзу грали переможці групового етапу «Ліка» та «Енергетик». Хто став лідером другого турніру Мукачево «Бізнес Кап» – у сюжеті. Сьогодні, 1 квітня, пройшла саме фінальна частина ігор турніру «Бізнес Кап Мукачево». Першими на поле вийшли команди, які боролися за третє та четверте місце відповідно. Це ФК «Ліка» та ФК «Енергетик». Останній почав гру у високому темпі, забивши 2 голи. Однак згодом віддав ініціативу суперникам, якої вони непогано скористалися. Протягом основного часу команди зіграли у нічию із рахунком у 4-4. Відтак переможця визначали у серії післяматчевих пенальті. У результаті удача усміхнулася футбольному клубу «Ліка», який посів 3-е місце. Після запеклої боротьби за 3-е місце відбулася гра за переможний кубок. У фіналі силами мірялися ФК «Алекс» та ФК «Беркут». Почався матч обережно. Суперники оцінювали один одного протягом першого тайму. Однак закінчився він таки на користь команди «Беркут» із рахунком 2-1. Сама гра була напружена, обидві команди грали, і суперник наш грав гарно, і ми грали гарно. У другому таймі арбітр зафіксував багато фолів і показав чимало жовтих карток. У результаті вилучив 2 гравців команди «Алекс». Однак це не завадило хлопцям зрівняти рахунок. Нас догнали суперники, програвали під час матчу 2-0, нас догнали 2-2. І тут також переможців довелося визначати серію після матчевих пенальтів. Відтак першість у турнірі здобула команда ФК «Алекс». Футбольному клубу «Алекс». Дуже приємні відчуття, бо дуже сильна була конкуренція, змогли виграти перемогу. Важко нам далася. Бізнес Кап Мукачево 2017 у місті проходить уже вдруге. Організатори кажуть, відбуватиметься він і наступного року 100%. Да, я запевняю, якщо всі будуть здорові, то він буде третім, четвертим. У нас є в планах, щоб він на слідуючий рік вийшов за межі міста Мукачева і він був як мінімум району, а то й обласного значення. У кафедральному соборі Святого Мартина у Мукачеві 1 квітня подружні пари зібрались на молитву, яку проводила монахиня Ліджі Паяпілі. Монахиня з Індії вже понад 13 років приймає сотні людей у монастирі під Мукачевом та допомагає їм зцілюватися від різних хвороб. На літургію запрошували всіх, хто прагне створити сім'ю, а також подружніх пар, які хочуть мати дітей. Спільну молитву у соборі відвідало сотні парафіян із Мукачева та околиць міста. Закарпатська Африка. Екзотичні тварини живуть у закарпатському селі Горінчеві. Такі кабани, коні, павичі, цесарки, маленькі олені та кремезні буйволи. Більше 10 видів тварин живе в обійстях тамтешньої ферми. В унікальному тваринному царстві побувала наша знімальна група. Куточок, де живуть унікальні тварини, є у Хуському селі Горінчеві. Тут на одному подвір'ї добре вживаються екзотичні та свійські птахи. Дикі качки, цесарки, індики. Та окраса цієї дивокомпанії – павичі. Оце золотиста брама, то пепельна брама, біла брама, темно-коричнева брама. Це індючки такі спеціальні. Дуже цікаво спостерігати шлюбний танець павича перед самкою. Змахуючи крилами, він віялом розпускає хвіст. Ага. От тоді він розпускає хвіст, коли прибавлює. А скільки вас? Він ще трясе. От який класний. Я знаю, Однак найбільший і найвищий птах серед цього пернатого царства – олівія. Африканський страус – невибагливий у їжі. Ми то ж саме, комбікорма даємо. Даємо їй водички, много п'є, вона любить води пити. Даємо їй кальцій, треба, щоб в неї були кальції. Вот. Скільки олівії років? Їй 5 років. Вот. Вона вже несеться.
Олівія, на відміну від інших страусів, досить товариська з людьми. Вона навіть, мені кажеться, що вона розуміє те, що я з нею розмовляю. На мікрофон не взяв. Поруч із птахами живуть і граціозні косулі. Зазвичай ці тварини дуже полохливі та бояться людей. Однак маленьких оленів, які живуть на фермі пана Василя, можна навіть погодувати з руки і погладити. Хорошенький, такий красивий. Як його звати? Борис. Борис його? А що ще вони їдять? Теж пшеницю. Вони їдять те, що в дикій природі. Пасовище, травичку суху. Ну, ми їх зараз підкормлюємо, даємо їм комбікорма, кукурудзу, пшеницю. В зимі вони в теплі зимують, ми їх спеціально там є це і кормимо, і то все, щоб вони перезимували в хороших умовах. Готові до лісу, якщо щось треба буде, ми їх випускаємо, гуляють. Да. Чоловік розповідає, іноді до нього привозять тварини, які постраждали від браконьєрів. Тут їх лікують та виходжують, а потім відпускають на волю. Потрапила десь в якесь це, що там чи ножку підвернула, чи ще щось. Їх беру тут, ми їх спеціально так реабілітуємо, ветеринар-врач їх оглядає, дивимося, вони собі тут виживають. На екологічній фермі живуть буйволи. Ці тварини занесені до Червоної книги. І хоча їхньою батьківщиною вважається Індія, вони добре прижилися на Закарпатті. Карпатські буйволи є нащадками диких індійських буйволів. Зараз у стаді 18 самок, двоє великих самців та малий Рембо. Фактично, заведені з Індії, але ми гордо можемо говорити, що це є карпатський буйвол, тому що він привитий, можна сказати, століття тому назад у нас на Закарпатті. Приведений він чисто із-за молока, молоко дуже полезне. Річний надій однієї самки буйвола складає 2000 літрів молока. Воно містить 8% жиру і перевершує коров'яче за вмістом білка. Молоко, окрім того, що корисне, ще й надзвичайно смачне. З нього тут роблять сир, масло, кефір. Також буйволяче молоко додають у різні страви. Жирність молока від 8 до 12%. Хоча дивіться, при такій великій жирності воно зовсім не містить ні козеїну, ні холестерину. Є дієтичне молочко. Породу карпатського буйвола намагаються зберегти та відродити, тож цілком можливо, що наступного року буйволяче стадо стане ще більшим. Якщо в низинних районах краю вже настала справжня весна, у горах зараз період особливий. Зима тут ще не відступила, а полонини досі вкриті снігом. Та перші провісники весни вже квітнуть наповну. Як зустрічаються два сезони у горах, дивіться далі. На полонинах вони прокидаються першими. Хоч земля тут сонцем ще не прогріта, на окремих ділянках лежить сніг, ранні квіти вже вкрили тендітною ковдрою лісові галявини. Кількість різноманітних весняних квітів зараз в лісі на один квадратний метр просто зашкалює. Крокуси, підсніжники, проліски – від такої краси насправді захоплює подих. Мабуть, ніякі інші квіти не викликають стільки емоцій, як перші весняні. З давніх давен їх вважають символом пробудження природи від зимового сну. А помилуватись цвітінням в повній мірі можна лише на високогір'ї. По сусідству з крокусом квітне білоцвіт весняний. Ці рослини внесені до Червоної книги України, тому зривати їх не можна. Та тут на висоті понад 1000 метрів над рівнем моря квіткових браконьєрів не зустріти. Любителі гірських мандрівок зазвичай бережливо ставляться до природи. Та ця місцина зачаровує не тільки ранньою весною. Цвіте фіалка лісова, полонини будуть вкриті нарцисом. Ця іще полянка, вона унікальна тим, що вона цілий рік цвіте. Літом тут багато волошка. Це все у Карпатській волошці. Хоч кожна пора у горах чарівна по-своєму, побачити тут одночасно два сезони – видовище незабутнє. Вже за тиждень-два весна по праву вступить у свої права і на полонинах. Тож усі, хто хоче надихнутися величчю природи, не прогавте цю мить. Жителі Мукачева та його гості вже милуються цвітінням сакур та магнолій. Кінець березня – початок квітня – період, коли місто перетворюється на справжній райський сад. У місті починають розцвітати екзотичні дерева. Хоча квітнути вони лише починають, та тут вже можна зустріти екскурсійні групи, що розглядають як родзинку Закарпаття і охоче фотографуються на її фоні. Популярними фотозонами стали площа Федорова, центральна частина міста, вулиця Грушевського та інші.
Відставка президента, хліб по 50 гривень, нудистський пляж у центрі Ужгорода. Таку інформацію сьогодні розповсюджували в обласному центрі. Як на неї відреагували містяни у сюжеті Мар'яни Мартин, яка спробувала розіграти ужгородців з нагоди 1 квітня. 1 квітня – брехня всесвітня. От і настав улюблений день всіх гумористів та веселунів. Сьогодні журналісти М-студіо традиційно розіграють і вас. З першого року дитина стоїть на ногах, вона може сісти на велосипед, їй потрібні права. Ні, як, це недорозуміння, мабуть. Дуже плохо відношусь до цього. Як ви думаєте, ваш син би здав на права? Да, здав, звісно. Він у мене молодець. Він би здав. Ну, я думаю, що не треба. Це якісь інші, мабуть, розходи будуть для сім'ї. Таран! Хороший у вас сьогодні настрій? Да. Ви встигли розіграти когось в першому бій? Ні, ще ні. А ми вас встигли. Після вчорашнього відставки Порошенка, як ви вважаєте, чи є якась достойна людина сьогодні? А що вчора було? Ви не чули? Ні, я вас чую перший раз. Порошенко сказав повноваження, підписав вчора офіційну заяву. Не вірю. Доки не почитаю пресу, не вірю. Не чули? Ну, справді вчора. До прикладу, чи по кого ви бачите в заміну? Хто для вас є там достойна людина, до прикладу? Так, питання дуже складне. Напевно, вам хтось тут щось переліпує, бачу. Так, точно. Ага. Першим квітня. Ясно. І я вас вітаю з ним сміху. Як ви відноситесь до того, що Геннадій Москаль вирішив встановити собі пам'ятник ось тут на місці? Хто це казав таке? От вчора прийняли рішення таке. Ну це собі? Так. Ну це абсурд. А якщо глибше, то це просто ж із психікою щось там не... Права проходити тести. А, ну звісно. У мами більше ніяких справ нема, крім того, щоб здавати ще права. О, у мами є дитинка, яку треба виховувати. Науковцями доведено, що, до прикладу, коли віє вітер, відбувається якась сила тертя вуз і йде якийсь негативний імпульс. І це дуже шкодить ніби здоров'ю чоловіка. От чи відчуваєте ви якісь щось? Значить, вуз з гігієнічної точки зрення – це вредно. Їх треба зберігати, оскільки чим менше поверхності поражаючі і зберігаючі всякі грибки і всякі прочі негативи, їх треба вибирати. З точки зрення, от як радіоінженер, значить, я вважаю, що уси – це доповнення к настроєній антенні чоловіка, яка дозволяє так називаємо аура общатися от со всіми другими. Квітня вас вітаю. Спасибо. І вас теж. Ну, я не шутив. Ви вже купували сьогодні? Ні. Ще ні. І скільки він уже сьогодні? 50. Гривень? Так. Такого не може бути. Та справді вам кажу, вчора підняли ціну. Це розіграш. Ай, ми вгадали, з 1 квітня. Дякую, вас теж. Сьогодні вже брали хліб, 50 гривень коштує. Що можете сказати про це, як ви думаєте? Нічого доброго. Знаєте, мені здається, що це взагалі нереально. Ну, якщо вже хліб на 50 підорожчає, то вже взагалі половина людей, які пенсіонери, які безробітні, студенти, напевно, мають зразу вашу річку, на жаль, кидатися. Дякую, з першого року. Вас теж безсовісні. Ви знаєте, ну, в даний час це все реально, мені так здається. Долар по 50 гривень? Ніяк. Думаєте, не буде здорожчання цін? Не буде. Чесно, по 50 не буде доларів. Та вже сьогодні? Та ні, сьогодні 1 квітня. Святом. У вас так. От дізналися тільки що таку інформацію, збираєте вас? Ні. Ні? Ні. Чому? Вам не заважає те, що це шкідливо впливає ваш? Мені ні. Мені не шкідливо. З 1 квітня. Ага, спасибо. Відкрити в центрі міста. Як ви вважаєте, наскільки це потрібно нам сьогодні? Я думаю, що це прикол якийсь. Та ви знаєте, я не знаю, ми взагалі-то з Харкова, тому як-то ми за Закарпаттю не можемо. Ну, я а думаю, у вас в Харкові є такі речі, нудистські пляжі? Немає, ну... Більше так, в центрі. А, якщо в центрі, то мабуть зайве.
Ну, я вважаю, що це збочення якесь. Чого пустила? Хай іде, а що? Ну, як? Хай іде, да? Хай іде. З 1 квітня ми. Дякую. Прийняла рішення виконкому, що сидіти на лавицях, лавиці перероблять, вони будуть дуже гарні, і буде стояти така штука, що треба кидати туди 50 копійок, і ну, сидіння на лавиці фактично буде платно. Що ви про це можете сказати? Але вони кажуть, що це суттєво поповнить нашу казну, і можна буде в рік заробити приблизно мільйон на дороги. Що ви про це скажете? Яка ваша думка? Я, ну, мені, в принципі, все одно, але я думаю, що ці гроші не підуть так, куди потрібно. В кінці, бо тому що вони не йдуть туди і зараз. От і все. А ви що скажете? Я думаю, що їм ще потрібно знімати плату, якщо ви користуєтесь, наприклад, тротуарами. І щоб вони, ну, ви, наприклад, хочете пройтись по набережній, вам потрібно заплатити 5 гривень, наприклад, 50 метрів. І так ви все крутите. А сьогодні такий гарний день, 1 квітня. Так, дуже, так. 1 квітня, так, я зрозумію. Як це з накалу? І подумайте, наскільки це дорожче, яка ви цінує? Чи ви вже чули про це нововведення? Ні, перший раз від вас чую. Треба буде загуглити, це щось нове для мене. Валяри ціни не міняються постійно. Не міняють. Стабільно, він не в незалежності від... А ви що скажете, де бачу, ви курите. Так. Да, хочуть вас... в Україні заборонити тютюнові вироби. Ну, я от не знаю, як ви до цього віднеситесь. Хто хоче, той курить, хто хоче, той не курить. Держава нас дурить, обманює. Не тим вони займаються. Це не держава вас обманює, це я, бо сьогодні 1 квітня. А, весело. Пішки це... Ужгород з кінця в кінець 45 хвилин. Нащо тут трамвай? Велодоріжки. Ще обговорювали про лінію метро. То ви з якої передачі, я щось не розумію. Сьогодні 1 квітня, мужчина. Очевидно, неймовірно, так? На жаль, такі реалії сьогодення вже важко відрізнити брехню від правди. Однак не засмучуйтеся, не вішайте носа і обов'язково принагідно розіграйте сьогодні ваших друзів. Адже 1 квітня – це день сміху. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 1 квітня. Завтра о 20:20 Вікторія Росул розкаже про підсумки тижня, що минає. Тож у програмі «7 днів» дивіться про таке. Кримінальне Закарпаття. Назад у 90-ті. Вода тече, кошти зникають. Водопостачання та водовідведення. Лікарняні будні, тендери та забезпечення. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і за довіру до телеканалу. Вдалих вихідних. На все добре.